Мої вітання в ефірі. Суботній випуск вечірніх новин на нашому телеканалі. У студії працює Олександр Балух. Про що говоритимемо сьогодні? Дивіться далі. Правий сектор, розгляд справи, водна проблема. Що робити людям? Вакцина є, пора щепитись. Дорожній бунт, блокада у селі. Безпритульні тварини, новий проект. Подорож Європою, діти АТО. Євросоюз виділяє 16 мільйонів євро на боротьбу з корупцією в Україні. Про це заявив єврокомісар з питань розширення та європейської політики сусідства Йоганнес Ган. Він наголосив, що Україною прийнято достатньо амбіційний пакет антикорупційних законів. За його словами, цей проект в Україні реалізовуватиме Данська агенція з міжнародного розвитку. Нагадаємо, підтримка українських органів із боротьби проти корупції охоплюватиме консультації, навчання та зміцнення потенціалу. Матеріальна допомога надходитиме у формі IT-устаткування та програмного забезпечення. Екс-начальник Ужгородського ДАІ Олексій Співак попався п'яним за кермом. За попередньою інформацією, зупинили його автомобіль біля Боздоського парку в Ужгороді. Поліціянти попросили чоловіка пройти тест на драгері, однак він відмовився. Відтак пану Співаку запропонували пройти освідчення в обласному наркодиспансері. Цього зробити він також не схотів. Тому патрульні написали протокол за статтею 130 «Водіння у нетверезому стані», але з дописом, що пішов по відмові. Лікарі все ж освідчили Олексія Співака за клінічними ознаками, тобто ззовні, і написали, що він тверезий. Однак взяли аналіз крові. Патрульні ж заявляють, що на вигляд у чоловіка було почервоніння шкіри на обличчі та, звісно, різкий запах алкоголю. Наразі Генеральне управління Національної поліції в Закарпатській області розпочало службову перевірку за фактом можливого керування у нетверезому стані виконувача обов'язків начальника відділу безпеки дорожнього руху ГУНП Олексія Співака. Нагадаю, 16 вересня апеляційний суд уже позбавив водійських прав на 2 роки екс-працівника ДАІ Федора Голубку. У Мукачівському районному суді досі триває розгляд справи бійців правого сектору зі стрілянини 11 липня минулого року. Щодо стану розвитку кримінального провадження, спікер-суддя розповів журналістам на брифінгу. Стало відомо, що серед сутички у Мукачівському суді під час останнього засідання 9 вересня уже відкрили провадження. Про що ще говорили на зустрічі зі ЗМІ – далі. Мукачівський міськрайонний суд продовжує розглядати кримінальне провадження, що викликало неабиякий резонанс у суспільстві, завдяки якому про місто заговорили не тільки на всеукраїнському, але й на міжнародному рівні. Мова йде про стрілянину 11 липня минулого року у Мукачеві. Ця справа стосовно 4 осіб, які обвинувачуються в вчиненні ряду кримінальних правопорушень, в тому числі і особливо тяжких, зокрема терористичного акту. Відносно всіх 4 осіб на стадії досудового розслідування обрано було запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Цей обвинувальний акт направлений до суду вже вдруге. Перший він надійшов 24 червня цього року, і за результатами проведення підготовчого судового засідання прийняли рішення повернути обвинувальний акт прокурору. В подальшому 15 серпня прокурор повторно направив обвинувальний акт до суду. Підготовче судове засідання кілька разів перекладали через те, що до суду не з'явилися потерпілі, адже їх, мовляв, належним чином не повідомили про час та місце проведення засідання. Відповідно, суд перенесли на 9 вересня 2016 року. 9 вересня до суду, перед початком судового засідання, до суду надійшла заява від одного із захисників про те, що він не може з'явитися в судове засідання і просить підготовче судове засідання відкласти. Відповідно, оскільки не був захисник, суд відклав підготовче судове засідання. Після цього мали місце деякі сутички між особами, які були присутні в залі судового засідання, та працівниками правоохоронних органів. Під час цієї сутички, як відомо, пошкодили майно суду. І відповідно про цю подію голова суду повідомив Раду суддів України та правоохоронні органи. Через погром у Мукачівському суді 9 вересня відкрили кримінальне провадження. Відомості про пошкодження майна внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Судове засідання відклали на 21 вересня 2016-го. Тож варто сподіватися, що підготовчі засідання таки проведуть і за його результатами ухвалять законне і обґрунтоване рішення. Обвинувачувальним наразі загрожує покарання у вигляді довічного позбавлення волі.
У Словаччині катастрофа. Потяг зіткнувся з каміоном. Аварія сталася на регульованому переїзді. Водій фури з чеськими номерами виїхав на переїзд прямо перед потягом. Всього постраждало 35 осіб, у тому числі водій та пасажир вантажівки. З травмами різкого ступеня важкості – це струс мозку, переломи кінцівок тощо. Чотири людини серйозно поранені. На місце прибули два вертольоти і чотири автомобіля швидкої допомоги. Постраждалих доправили до шпиталю. Одна жінка наразі перебуває в реанімації. Біля Ужгорода сталося ДТП, у результаті якої постраждало троє людей. Житель села Холмці, рухаючись на «Мерседес» в сторону Ужгорода, не впорався з керуванням та з'їхав у кювет. Внаслідок автопригоди автомобіль перевернувся на дах, і 29-річний водій отримав тілесні ушкодження. Чоловіка доставили до Ужгородської центральної міської лікарні, де після огляду медиками йому діагностували рвані рани шиї, лівого плеча, множинні садна лівого передпліччя та кисті. У водія взяли кров на аналіз на вміст алкоголю. Аварія відбулася недалеко від в'їзду в Ужгород, поблизу села Барвінок. За попередньою інформацією, водій «Мерседесу» не впорався з керуванням, у результаті чого четверо людей госпіталізувала швидка, серед них двоє дітей. Прикордонники Мукачівського загону припинили спробу дачі хабара. Активне проведення заходів з протидії корупційної складової серед працівників Держприкордонслужби дає свої результати. Прикордонники відмовляються від неправомірної вигоди та дають гідну відсіч тим, хто намагається їх втягнути у протиправну діяльність. Учора підкупити прикордонника намагався іноземець на Закарпатті. Близько опівночі, прямуючи на в'їзд в Україну, громадянин Румунії спробував запропонувати неправомірну вигоду. За сприяння в безперешкодному перетині кордону прикордоннику наряду, який здійснював перевірку документів, іноземець запропонував грошові кошти у розмірі 20 євро. Від неправомірної вигоди прикордонник відмовився. Щодо можливих ознак злочину, передбаченого статтею 369 Кримінального кодексу України, з метою прийняття правового рішення за цим фактом було повідомлено співробітників поліції, інформує прес-служба Мукачівського прикордонного загону. Власники автомобілів з іноземною реєстрацією розпочали акцію блокування дороги, що веде до пункту пропуску Ужгород на кордоні зі Словаччиною. Такі дії активісти організовують з метою збільшення терміну транзиту, ввезення транспортних засобів на територію України. У зв'язку із цим Держприкордонслужба рекомендує під час планування поїздок з подальшим перетином кордону скористатися іншими пунктами пропуску. Це Малі Селменці, Малий Березний та Чоп Страж. Висохлі криниці, зміліла ріка, зникнення рідкісних видів риби. Такі наслідки відчули жителі села Скотарське Воловецького району після кількох років невтомної рубки місцевого лісу. У багатьох дворогосподарствах води в криницях немає взагалі. Та й з річки не набереш, адже та забруднена відходами з лісосік та ще гірше стоками з місця будівництва Баскидського тунелю. Більше про водну проблему на Воловеччині – далі у сюжеті. Колись бурхлива, велика та чиста. Про те, якою була місцева річка Вича у селі Скотарське, нині залишилися лише згадки. Люди, багато людей жаліються, води нема. У нас тут вода в нас ріка, ну ви подивіться, ну дитина перескочить. А в нас тут ріка така була, що то дійсно діти купалися. А зараз не зачириш кружечку. Ну до чого тут дійшло? Місцеві розповідають, раніше струмкову форель руками можна було ловити. Зараз же у брудній, змілілій річці риби немає зовсім. За роки, відколи в селі почали рубати ліс, вича обміліла повністю. В останні роки, може років 5, зовсім великими темпами річка зменшується. Навіть нема вже води питної, де є колодязі, джерела, вона пропадає. І я тільки знаю 100%, що це от в зв'язку із масовою нищівною вирубкою лісів. Про повні криниці більшість жителів села забули взагалі. У деяких дворогосподарствах води немає зовсім. Тож технічно набирають за допомогою насосу прямо з річки, а питну доводиться просити у сусідів. Мало того, що річка обміліла, так вона ще й брудна. Каламутна вода тече із гір повз місця рубки дерев по розритим від лісовозів коліям разом із лісовими відходами. Як бачите, вони тіляють дерево через русло річки, забруднюють річку. У нас люди декотрі не мають вдома великого запасу води, тому що посуха.
і беруть з річки воду. Та й це не найгірше. На відео, що надали нам місцеві жителі, видно, яка вода тече селом Скотарське. Все це стоки із місця будівництва Бескидського тунелю, кажуть селяни. Проводиться у нас будівництво Бескидського тунелю, про який вже всі знають добре, і відходи зливаються прямо в русло річки, не пропускаючи їх через фільтри, які б мали її очищати, і щоб вже вона була там очищена. Спочатку йшло це не так часто, але люди вже починали замічати, після чого майже кожен день річка просто забруднена. У Скотарському не раз у худобу виявляли отруєння після випиту із річки води. Сьогодні в річку, видите, чиста, знали, що ми тут перекриваємо, вони вас визиваємо, сьогодні не пустили. Все. Лічно у мене хвороба захворіла, напилася води. Голова РДА у коментарі нашим журналістам запевнила, що буде мати розмову із керівництвом будівництва Бескидського тунелю і цю проблему візьме під свій контроль. А щодо рубки лісу, через яку зміліла річка, її, варто сподіватися, припинять після того, як вступлять в силу заборони на суцільну рубку лісу. Довгоочікувана вакцина нарешті надійшла. На Закарпаття прибули майже 100 тисяч сироваток БЦЖ. Нагадаємо, останні 2 роки їх в країні не було взагалі. Крім того, в область надійшли вакцини від інших небезпечних хвороб, зокрема дифтерії, правця, гепатиту Б та гемофільної інфекції. Водночас вакцин АКДП та від поліоміеліту на Закарпаття не надійшло. Криза вакцинації розпочалася ще з кінця 2014-го і лише в другій половині 2016-го ситуація змінилась. Вже цього тижня маленьких закарпатців нарешті почали щепити. В область надійшли майже 100 тисяч вакцин БЦЖ. Та, як виявилося, тут не все так добре, як хотілося б. Зокрема, Ужгород, наприклад, отримує понад 10 тисяч доз. Це дуже багато, це достатньо для того, щоб працювати. Однак є одна проблема. Це те, що вакцина, яку ми використовували раніше, вона виглядала ось так. Ми завжди використовували таку вакцину. Вона у одній пачці – це для 50 діток, а одна ампулка – для 10 діток. І дуже легко було набирати цих дітей для того, щоб їм допомогти. Зокрема, ця вакцина, яка надійде, вона розрахована на 20 діток – одна ампула. Кожен день народжується не 20 дітей, а десь двоє, десь троє, четверо, але точно не 20. І кожен день ця ампула буде відкриватися, робитися для 2, 3, 5 дітей і буде виливатися в сміття інша доза. Закупівля такої вакцини на раціональне використання державних коштів вважають лікарі, однак тішаться і тому, що є. Адже поки діти не вакцинувались, дитяча захворюваність на туберкульоз росла. Надійшли до лікарень і інші вакцини, з поставками яких були перебої. Всі державні заклади отримали вакцину Пентаксим, яку повинні були розподілити між тими дітками, які не вакциновані. Це вакцина так само від коклюшу, дифтерії, правця, поліоміеліту і гемофільної інфекції. Від цих інфекцій, чи ви проти за вакцину, чи ви за вакцину, потрібно зробити обов'язково. Бо від цих хвороб не існує ефективного лікування. І хворіти на ці хвороби дуже небезпечно, тому що від них не можна врятуватися. Зовсім нещодавно на Україні зареєстрували 3 випадки правця. Діти, які занедужили, не були щеплені. Тож, запевняють лікарі, вакцинація – найефективніший спосіб уберегтись від хвороб. Тим паче, більшість щеплених дітей створюють колективний імунітет. У зв'язку з тривалою відсутністю вакцин в Україні, календар профілактичних щеплень є порушеним у більшості діток. Тому сімейними лікарями буде складатися індивідуальний план щеплень. Згідно закону України про санітарне і епідеміологічне благополуччя населення, стаття 27, та закону України про захист населення від інфекційних хвороб, стаття 12, щеплення проти туберкульозу, кашлюка, дифтерії, поліоміеліту, правця в Україні є обов'язковим, та щеплення проти кору. Інше питання, яке турбує як лікарів, так і батьків, наскільки вистачить тих вакцин, які надійшли, та коли надійде решта необхідних вакцин. За моїми даними, Пентаксиму недостатньо, тобто дуже багато дітей. Уявіть собі, з 2014 року ніхто не мав щеплень. Тобто скільки діток уже прийшли. Кожна дитина цю вакцину мала отримувати мінімум 2 рази Пентаксим і ще 2-3 рази АКДС. Тобто ці всі вакцини повинні були бути до 6-річного віку виконані 5 разів. Уявіть собі, тобто на кожну дитину, порахуйте, яка це кількість. Однак ці календарі вже просрочені і багато батьків вже не знають, за що хапатися, з якої вакцини починати. Але починати треба. Сімейні лікарі вже готові відкоригувати календар профілактичних щеплень, а батькам радять не зволікати та чим швидше звертатись до медустанов.
Інше резонансне питання, яке стурбувало усе Закарпаття – збільшення випадків захворювання гепатитом А. За рік в області зафіксували 377 таких випадків. Сезонне загострення припало на серпень-вересень. Найбільше страждають на Тятівщині. Найчастіше хворіють діти. Вакцинація цього захворювання в Україні не входить в перелік обов'язкових щеплень. Відповідно, і коштів на це держава не виділяє. І хоч вакцини на Закарпатті є, специфічна профілактика тільки за вашим бажанням і тільки за ваші гроші. У нас були повідомлення минулого тижня, що у прикордонних районах Словаччини спалахнули випадки гепатиту А. Від гепатиту А теж є вакцина, її теж можна зробити всього два рази. Цю вакцину можна просити за місцем проживання, але не всі райони її мають точно. Однак її можна придбати і зробити в умовах лікарні чи приватних центрів. Цікаво, що діагностувати гепатит А іноді важче, ніж його вилікувати. Медики кажуть, при перших симптомах – жовтянці, лихоманці, слабкості, нудоті – необхідно звернутися до спеціалістів. Варто особливо стежити за чистотою рук, мити овочі та фрукти перед вживанням, не пити сиру воду. Село, яке пережило кілька блокад, готується до ще однієї. І мова не про прифронтовий населений пункт, а Закарпатське Довге. Хоча стан автомобільної дороги тут не набагато кращий за такі ж на Донбасі, однак до цього призвела чиновницька бездіяльність, а не артилерійське бомбардування. І поки напрямок Свалява-Іршава ще так-сяк ремонтують, то Довге хуст десятиліттями залишається поза увагою бюрократів. Громадське обурення чув мій колега. Він і продовжить. Татурку, вже в четвертий раз я знімав татурку, що? Ви не перекапляємо ту вулицю, не дивитися вулиця, не перекапляємо дорогу, траншею. Ти кожу вулицю пусти на машину яку. В селі назріває соціальний вибух. Люди налаштовані радикально, поза як їм набридло миритися з бездоріжжям та постійно вислуховувати чиновницькі обіцянки. Я мисяк сим не був замітали, ми були сим. Ой, не прийняв депутат. Ото машину 2-3 прийшли обратно. Такі ями. Такі обратно ями. І дрова ріжемо, і свиню палимо, а гроші платимо, купуємо бензин. Гроші платимо і за другу. А де втеча гроші дівав? Той не крим, а й той крим на вбійство. Ви то розумієте, коли йде машина такою, впаде тою яму. Наділи шофер, але два утягли на то, утці з ями з води. А діти у школу йдуть. Та машини йдуть краєм, а дітині нікуди йти. Я вже не раз говорив, я можу пушати внука. Тутешні ніяк не можуть зрозуміти, чому центральна дорога, яка сполучає два райони, а напрямок користується популярністю серед туристів, нагадує полігон для артилерії. Пожалуйста, яма така. Так. Тут асфальту не бачили років з 10, а вибоїни розмірами нагадують швидше кратери від мін та снарядів. Техніка просто не витримує екстремальної їзди. Псується все – від велосипедів та авто до вантажівок. Передач вже не робить, поламалися колеса, лопають дужди. А на таких машинах ходити, та скоро треба ходити на таких машинах. Тут, може, вже 20 років все не робило ремонт ніякий. Ніякий. Навіть ямковий ремонт не робив. Дивіться, як кіса возить. Місцеві б'ють на сполох, постійні вібрації нищать їхні житла, а шум та забруднення роблять життя нестерпним. Кукла роздвоїлася, дом наш, що тут машини близько їдуть по цих ямах. 4 бали землетрусу в хаті, я би вже не бояла. Є тріщі буде? Не є тріщі. Так уже йде, а як йде, на тепер вже щось кура не ходить. Як і там були великі ями, так кура впаде мою із кроватю чи не на дворі мою. А як прийде дощ, то та вся вода, вся грязь сюди тече. Чи таки ми наробили вже, що так би не вода нас не заливала. Вже боку позачинили. Чимало жителів Довгого постійно їздять у сусідній Хустський район. Однак, щоб подолати бездоріжжя, потрібно затратити чимало часу та коштів. Ці 5 кілометрів 15-20 хвилин. А там до нас вже 8 років не ремонтували. 8 років в сторону Липецької Поляни? А, не ремонтували. Там перша, друга передача. Природа, капітальна дорога ужасна.
Природа все нормально. В людей назбиралося чимало запитань до владних мужів. Серед них чи не головне – проблема нормальних доріг. Адже кошти стабільно викачуються з кишень українців з кожним спаленим літром пального. А помітного результату обурюються жителі села – не видно. Це неабияк дратує громаду, яка готова вкотре нагадати чиновникам про їхні обіцянки. Платимо за дорогу. Можемо ми говорити, не говорити. Нас нікого не слухає. Якось до нас не прислухує, до народу, до простого народу. В Ужгороді на прес-конференції активісти Закарпаття обговорювали ситуацію із безпритульними тваринами. Стало відомо, що вже розроблений проект, за яким можна підрахувати собак та стежити за їхнім станом. У ході проекту також планується їхня стерилізація. На зустрічі з журналістами була і гостя зі США, яка розповіла про ситуацію з тваринами-безхатьками у своїй країні. Проблема безпритульних собак на Закарпатті не нова. Вона постає особливо гостро, коли до лікарні потрапляють потерпілі з укусами. Вирішити ситуацію можна б за допомогою підрахунку собак, використовуючи при цьому новітні технології. Кожне місто ділиться в Google Maps на сектора. Сектор, який може один волонтер обійти на протязі 2 годин. Він може зайти на наш проект Animal ID Info в розділ підрахунок моніторинг тварин. І потім він скачує собі додаток на в App Store чи в Google Play. За допомогою гаджетів та цієї спеціальної програми можна побачити і стан собаки. Кожен сектор порахований з і видно GPS-координати кожної тваринки, видно фотографію кожної тваринки, де ця тваринка мешкає. Видно ще там додаткову статистику, таку як чи вона стерилізована, чи вона має якісь проблеми, вагітна. На зустрічі з журналістами присутній закордонна гостя. Пегі Гіллес розповідає, як вирішують проблему безпритульних собак у США. Адже 98% таких тварин громадяни забирають додому. І лише у випадку, коли вона у край важкому стані, собака не може бути одомашнена. З притулку тварин дуже швидко розбирають. Не проходить і тижня з першого дня, як тварину привезли, як вона знаходить нового господаря. Але, на жаль, трапляються ситуації, коли тварини потрапляють до притулку у вкрай важкому стані. Вони можуть бути хворі, поранені або навіть скажені і вкрай агресивні. У багатьох таких випадках допомога ветеринара уже не потрібна. І тільки тоді собаку сипляють. В Україні ж найменше проблем з безпритульними тваринами у Києві та Львові. В Ужгороді проблему чотирилапих безхатьків активісти хочуть вирішити шляхом їх стерилізації. І ми вже домовилися з ветеринарами, що певні кошти будуть направлені, ті, що вони зібрали пожертви, щоб ми могли надати змогу нашим людям звернутися і провести стерилізацію тварин. Наші волонтери будуть співпрацювати з населенням, в тому числі, шукати тих людей, малозаможних, знаєте, у нас всякі є сім'ї, і запрошувати їх, щоб понесли своїх тваринок. Окрім пожертв громадян, на стерилізацію тварин активісти будуть звертатися за допомогою до міської ради, адже впродовж року планують закупити 100 спеціальних ін'єкцій. Кожна коштує 350 гривень. Діти учасників бойових дій з усієї країни взяли участь у подорожі Європою. Вони об'їхали понад 30 країн і повернулися із цілою купою позитивних емоцій та вражень. До організації також долучилася і Угорщина. Таким чином у турі Європою взяли участь понад 100 українських дітей учасників бойових дій. Упродовж 2 тижнів діти учасників бойових дій їздили по Європі на екскурсії. Як розповідають юні мандрівники, всім найбільше сподобалося у Будапешті в зоопарку. За час подорожі комусь найбільше запам'яталася Королівська ніч, комусь той самий зоопарк, а комусь – життя в готелі. Найбільше запам'яталося – це Королівська ніч. Коли ми веселилися і мазалися пастою, красками, всім, що хочеш. Да, ми були там, дуже сильно було весело, особливо, саме страшне це було крокодили, що ми це бачили. Я би описала цю поїздку дуже сильно фантастичною, далекою. Не хотіла би звідси повертатися. Ну і найбільше запам'яталося мені саме найбільше. Це люди, що там були, і Будапешт. Враження дуже класні. Найбільше сподобалась подорож в Будапешт. В зоопарку було гарно, екскурсії були кожен день, купались. Поза як дітей було багато, їх розділили на групи. Малеча запевняє, не відчули жодного мовного бар'єру, адже мали перекладача. Вважаті через 3-4 дні поділили на групи по різних кольорах, давали нам браслетики. Там було загалом десь 5-6 груп. Все добре було. Там Золотан був, він нам переводився постійно.
коли розказували якісь там з Угорщини люди про цікаві якісь місця, він це нам переводив, розказував. Коли ми ходили от до музею із птицями, то там був чоловік, який розказував історію, звідки вони з'явилися, і зонда нам це все переводив. За подорож вдячні не лише діти, а й їх батьки. Наші жони, наші діти, які були тут, вони, можливо, пройшли навіть більше, тому що наш бой длиться 2 години. А всі наші родственники 24 години в сутки ждуть від нас інформації. І у тебе просто розрядився телефон, ти не можеш позвонити додому. А твоя жена і діти вже не знають, що случилось, і вони знаходяться в напряженні більше часу, ніж ми. Тому тут частично треба більше навіть їх розгружати, ніж нас. І я дуже благодарен тому, що була організована та поїздка. Ці діти, які реально, прощаючись, ридали за того, що їх розривали друг от друга, це потрібно було бачити. Як розповідає Ксенія Чубірко, знаходили дітей та їхніх батьків різними способами. І через соціальні мережі, і оголошення. Але коли про подорож стало відомо більше, громадяни вже й самі зголошувалися. Намагалися знаходити людей через соціальні мережі, через об'яви. І, в принципі, під кінець уже люди знали про цей рух, про таку можливість поїхати за кордон, і самі знаходили нас, виходили на нас. Основний принцип був це, щоб вони, їхні батьки, були учасниками АТО. Просто вони надавали посвідчення, що вони дійсно тати знаходяться або в зоні АТО, або повернулися. Звичайно, в організації подорожі дітей не обійшлося без допомоги Угорщини. Як запевняє консул, будуть допомагати і наступного року. До того ж, і в реабілітації військових. Минулого року Угорщина прийняла 20 військовиків. Цього разу Україна надала лише 5, що було дивним для країни-сусідки, адже місць було більше. Ми минулого року прийняли 20 українських військових на лікування та реабілітацію. Така можливість є і цього року. Для мене дивно, що Україна не використала цю можливість, тому що надала нам лише 5 військовослужбовців. Інші місця були вільні, але в Угорщині було прийнято таке рішення. Тож ми чекаємо ще, адже ваші військові мають можливість у нас пролікуватися. Тільки із Закарпаття за літній сезон відпочило близько 15 дітей. А загалом відпочити за кордоном змогли понад сотні дітей з усієї України. Щомісяця за 3 заїзди відправилися понад 30 осіб, а під час одного і взагалі понад 60. Угорщиною мандрує вагон музею, яким вивозили у концтабори євреїв, у тому числі із Закарпаття. Пересувна виставка у вигляді вантажного вагону для худоби була організована фондом «Елетменете». Його засновник Габор Гордон каже, що на меті – нагадати про Голокост, період Другої світової війни, пов'язаний із переслідуванням євреїв, аби ці часи більше ніколи не повернулися. Наразі виставку вже переглянули понад 145 тисяч відвідувачів. Біля входу – символічні фігури німецького офіцера СС та угорського поліцейського, які допомагали тоді нацистам. Всередині вагону фотографії жертв Голокосту, серед яких було чимало закарпатців. На цьому ми ставимо крапку. Я ж бажаю вам тільки хорошого настрою і гарного відпочинку. У студії працювала Олександра Балох. До зустрічі уже у понеділок. Бувайте!